Напередодні Нового року у Тернопільській загальноосвітній школі номер 3 відзначили найліпших, найрозумніших учнів школи – переможців цьогорічних олімпіад. Усього понад 70 талановитих, обдарованих дітей зарекомендували себе в розмаїтих конкурсах, олімпіадах і змаганнях. Добрий десяток з них отримали матеріальні нагороди за перші, другі, треті місця. У школі гамірно, не дивлячись на те, що канікулярний час, у нас сьогодні проходить церемонія нагородження кращих учнів школи, переможців олімпіад з базових дисциплін, міського етапу олімпіад з базових дисциплін. І ми маємо таких 73 учні. Це на 13 учнів більше, ніж у минулому навчальному році. Понад 20 з них будуть учасниками обласного етапу. Я брала участь у сімох конкурсах та олімпіадах. З них можу похвалитися багатьма призовими місцями. Особливо мене тішить перше місце з біології, також друге місце на міській олімпіаді з хімії, на міській олімпіаді з фізики, також третє місце на міській олімпіаді з української мови та літератури, а також третє місце на міському конкурсі з яцика. Продовж декількох класів я брала участь у другому етапі олімпіад з фізики, математики, хімії, географії, української мови та англійської мови і посіла призові місця. Така багатогранність, так? Цікавлять тебе ті всі предмети, чи так вчителі активізуються, щоб ти йшла до олімпіади? І так, дійсно, це мене цікавить. І навпаки, коли я беру участь в олімпіадах з різних предметів, то бачу, наскільки різні науки взаємодіють між собою, і дуже корисно використовувати знання з однієї галузі для розв'язання задач в іншій. І я брала участь в міських олімпіадах з географії, з української мови, з англійської мови, з французької мови і з біології. Я була переможцем олімпіади з географії, з біології, з французької мови, а я зайняла друге місце з української мови. Зрозуміло, посуночко. Як буде французькою? Вітаємо усіх з Новим роком. Бонани. Є й такі мудрогелі у третій школі, що мають здобутки навіть у семи предметних галузях. Креативні, працьовиті, вони не лише розвиваються особистісно, зростають в науковому руслі, а й поповнюють своїми преміями сімейний бюджет, особливо напередодні Нового року. У новому році щиро зичу всім мирного неба, щасливої долі, єдності, добробуту, злагоди. Нехай будуть здорові сім'ї, родини, нехай будуть щасливі діти. І як директор школи хочу побажати, нехай прийдешній рік буде щасливим для наших випускників. Нехай кожен знайде свій омріяний навчальний заклад. Нехай школа дасть кожному випускнику стежину у життя ту, яку бажає кожен учень і його батьки.